Дорогі прикарпатці, сьогодні 238-й день нашого протистояння російським окупантам. Ми всі з вами бачимо, що ворог атакує об'єкти критичної інфраструктури. На жаль, сьогодні знову наша область зазнала ракетних обстрілів. Маємо влучання по Бурштинській ТЕС, внаслідок якого виникла пожежа. Всі служби працюють, рятувальники на місці. Дякуючи Богу, жертв немає. Вкотре прошу реагувати на сигнали повітряної небезпеки. Також хочу нагадати, що дорога біля Бурштинської ТЕС зараз перекрита, але організований об'їзд навколишніми селами. Я хочу подякувати кожному, хто відгукнувся на мій заклик і зменшив споживання електроенергії в пікові години. За цей час в нашій області ми спільно зменшили використання електрики майже на 15%, але зараз потрібно продовжити економне споживання електрики. Я прошу кожного обмежити використання електричних приладів, які споживають багато електроенергії, з 17 до 23 години. Що більш свідомим є наше побутове споживання електрики, то більш стабільною буде наша енергосистема. Кожен і кожна, хто дотримується цього простого правила, допомагає не тільки нашій області, але й всій країні. Будь ласка, пояснюйте це родичам, друзям і сусідам, щоб ми разом досягли спільного і дуже потрібного результату. Слава Україні!